оплати праці та хороший соціальний пакет в боротьбі за робочі руки працедавці повинні докладати максимум зусиль, транспортування, зручний графік роботи та конкурентна оплата праці серед головних запорук успіху. Працюю 5 років. Флоріан Шус. Робота йде нормально. 7 до 4 робимо. Моя робота, я вношу матеріал людям. Багато вільних місць потребують і в «Укрзалізниці». Робота нелегка, адже обіцяють хорошу зарплату та перспективи. Монтер колії другого розряду, він получає, йому нараховується приблизно десь 7, якщо я не помиляюсь, я можу сказати точно, 7,452 гривня, як монтера колії, це другого розряду. Також пропонують підлеглим залізничники санаторно-курортне лікування. Ми надаємо путівки там на Азовське море, на Чорне море, відпочивають в санаторіях, може, якщо десь здоров'ям погано, якщо їм підходить путівка, там синяк, ну, дивлячись, що там безпокоїть, як здоров'я, по тому профілю можемо давати путівки в санаторій. Виробництво деталей для автомобільної промисловості має позитивну динаміку в області. Віднедавна в Кусті працює дільниця товариства «Берегкабель». Тут раді новим працівникам. Пропонуємо роботу для мешканців Кузького району, а також прилеглих районів. Маємо власний довіз власним транспортом до місця роботи і з місця роботи. Охоплюємо наразі Кузький район, Куст. Плануємо в подальшому залучати людей із Тячівського району, тобто Буштина, Тячів, цей напрямок і прилеглі села. І населені пункти. Пані Світлана працює на підприємстві 8 місяців, каже, роботою задоволена, в її обов'язки входить перевірка вже готових деталей. Якщо щось неправильно, то повертаємо стяжник, вони все переробляють. Якщо щось є брак або що, якщо брак вже такий, що не можна справити, то я ще... В Закарпатському обласному центрі зайнятості постійно докладають зусиль, аби повернути краян за кордону та забезпечити їм гідну альтернативу вдома. Наше завдання, одне з завдань, те, що ми робимо сьогодні, показати, що наскільки виріс рівень заробітної плати, які умови праці, що наш краянин зорієнтувати може бути щасливий і успішний в нас. Бо є переваги, не тільки зарплата, головний чинник. І коли ми чуємо сьогодні цифри, практично зарплата 12 тисяч, 14 тисяч, це майже та границя, де вже можна залишатися працювати в себе. Припинити відтік кадрів за рахунок збільшення розміру заробітної плати, саме в цьому бачать фахівці головну запоруку подальшого успіху.